расслабленный формат. Окей, ребята, ми готові продовжувати і переходити до третьої частини нашого сьогоднішнього вечора і наших доповідей. Третя частина буде проходити у форматі інтерв'ю. Іра буде ставити запитання і уточнюючі запитання, а Наталя буде відповідати і розповідати там про свій досвід, знання, як теоретичні, так і практичні. І у вас також буде можливість підключитися до задавання питань. Тому, будь ласка, будьте активними і ваші аплодисменти Ірі та Наталі. Окей. Привет. Привет. Рада, что со мной, с нами. Я тоже. Да, это я знаю, что для тебя это первый опыт вообще выступления, поэтому не будем строги. У тебя довольно интересная тема, и она может возникнуть, ну, скажем так, может вылиться в множество холиваров, скажем так. Ну да. Ты можешь, пожалуйста, просто объяснить со своей точки зрения, что такое продуктовый дизайн, как ты думаешь, как ты его понимаешь? Ну, я почну з того, що мене звати Наталя Бухонко, і я зараз працюю в Алті. Я лід-продукт-дизайнер, а раніше я працювала в продуктовій компанії МакПо продуктовим дизайнером. І щоб більше зрозуміти про ці рішення, чого ми будемо про них говорити, хотіла почати відповісти на твоє питання, що таке продуктовий дизайн. Продуктовий дизайн – це те, як ми цим користуємося і що ми відчуваємо, коли користуємося ним. І, по суті, можна розділити на функціональну частину і емоційну частину. Функціональною займається інженер, людина, яка продумує архітектуру і продумує, як юзер буде користуватися цим і яка буде механіка користування. Емоційною частиною займається художник. Художник використовує емоції, культуру, які-небудь інтелектуальні тригери для того, щоб створити образи, щоб зацікавити людей, щоб зробити такий момент, щоб вони хотіли цим користуватися. Тому продуктовий дизайн – це завжди дві частини, які доповнюють одне одного. І класно, коли в команді є дві людини, які це можуть спрацюватися і доповнювати такі скили, або одна людина, яка може працювати на емоційну частину художник і на більш таку технічну інженер. Під інженером ти підрозумієш проєктна частина, не код же, ну, я так надіюсь. Ні, я якось розумію, напевно, як історично склалося, що раніше продуктовий дизайн, поки він не був діджиталом, розробляли його інженери. Тобто там столи, холодильники, оце все. І ну, також був якийсь художник оформлювач, але оця частина, яка продумується ергономіка, продумується конструювання, типу сам каркас, це все, цим займається інженер, і по суті таким самим займається зараз в продуктовій команді дизайнер, який, скоріш за все, носить тайтли як UX-архітект, UX-дизайнер, оце все. Все в одному. Хорошо. Тогда, если это человек все в одном, какие же он решения должен принимать? Вот. Враховуючи продуктову команду и мой досвід роботи в продуктовій команді, я от виділила, з якими я стикалася рішеннями, які потрібно виконувати в своїй щоденній роботі. Це найперше, на найвищому рівні. На найвищому рівні я маю на увазі на більш абстрактному і, як би це сказати, на тому рівні, як і людина, яка отримує більшу кількість інформації. Тобто це фаундери, це продакт-менеджери, це, можливо, маркетинг-менеджери, якісь бізнес-стратеги. І зараз також цим займається продакт-дизайнер, який продумує, що саме буде розроблятися, яка саме фіча потрібна юзерам. Тобто на питання що саме. І в контексті це зазвичай приходить задача. Наприклад, у нас вже є якийсь конкретний продукт, але нам потрібно придумати, як залучити якусь нову аудиторію. І залучити, наприклад, конкретну кількість нових користувачів. Це стоїть задача, над якою думає дизайнер. Також разом з рештою команди, яка зазвичай
чи піде назад, що зазвичай продуктові команди складаються з продукту і девелопмента. І в продукті якраз вирішується питання, що саме буде робитися. Так само контекстом може бути, наприклад, є вже конкретний продукт, і нам потрібно придумати, як заохотити користувача користуватися більше, полюбити цей продукт. Там є конкретні такі метрики, як engagement, це чим більше людина користується апкою, чим більше вона їй подобається, наприклад, або stickiness, класна така метрика, це означає, визначається вона, скільки днів у місяць користувач заходить в апку, наприклад. Так само є retention, це як часто вона вертається, acquisition, це є залучення нових юзерів. І от на цьому рівні продуктової тіми дизайнер також бере участь в тому, щоб придумати, як саме вирішити ці задачі. Його більше там, щоб юзер частіше вертався в апку, щоб він його більше любив, і, або там, щоб не пішов з апки. Це от перше було. Це що саме, наприклад, це рішення, що саме дизайнер виконує. Друге рішення – це як саме буде виконуватися конкретна фіча. Коли в нас вже є вирішено, що от нам на попередній фазі треба було вирішити, як залучити нову аудиторію. Наприклад, продуктова тіма зрозуміла, що в нас є аудиторія студентів, і, наприклад, на прикладі апки сетапу, от я якраз відкрила її екранчик, в якій я працювала з МакПо, було от вирішена така задачка, як залучити нову аудиторію, звернутися до студентів. Тому що студентам потрібні мобільні, мак-апки для їхнього навчання. І також класна штука, що, наприклад, можна їм пропонувати цей самий продукт по знижці 50%, і, зазвичай так працює, типу, студентів їм дають постійно знижки. І от вже на рівні, як саме ми будемо виконувати цю фічу, дизайнер вирішує, як звернутися до цих студентів, як задизайнити меседж, лендінг, сайт і в кінці кінців сам продукт, щоб студенти захотіли ним користуватися. І третє питання – це як довго, скільки часу ми потратимо на вирішення цієї задачі, цієї фічі. Зазвичай в команді цим займається продукт-менеджер, але оцінку по часу також встановлює дизайнер і девелопмент. Але дизайнер зі свого боку може коригувати от цю кількість часу, яку потрібно команді витратити, тому що він, наприклад, розуміє, що для вирішення конкретної задачі потрібно там, наприклад, зробити складніші анімації чи додати ще один якийсь етап, наприклад, прототипування і тестування. Дизайнер це розуміє, він розуміє, як найкраще виконати фічу, тому він може брати участь в вирішенні, скільки часу потратити на задачу. І останнє, що вирішує дизайнер в команді, це який буде процес, створений для виконання цієї задачки. Тому що в своєму, скажімо, такому арсеналі, як я для себе виділила, ну і загалом в світі так є, що от продуктовий дизайнер знає про інтерекшн дизайн, про візуальний дизайн, анімація, можливо, саунд дизайн, також прототипування. Він розуміє основи коду і як воно працює. Він також розуміє, яку користь приносить research team, user testing і data. Data science, Data driven, довільно. Хотіла якраз уточнити про дату, да? Ти довольно много розказала, на кого ви смотрите, коли приймаєте рішення. А я слышала в МакПо, що там data driven design, то есть ви основуєтесь на даних. На даних може бути слишком много, вони можуть бути заклемлені, не знаю, слишком негативними відзывами. Или... Як ви робите пріоритет, проще говоря? Не відзыви, скоріше. Ты имеешь в виду... То, что в саппорт приходит, предположим, одна из первых источников данных. Как вы делаете приоритет? Напевно, тоді хочу уточнити, що именно data-driven, це мається на увазі, що є от
дата-аналітики, які збирають вже конкретну інформацію юзерів, як вони там ходять по апці чи по сайту, і це така от, типу, статистична робота, щоб зрозуміти, які з цих дій вели до яких результатів, і витягувати звідси якісь інсайти, але це от реально, ну, я в цьому не шарю. Наприклад, я як дизайнер, я просто знаю, що є люди, які можуть мені витягнути з цього всього результат, і я звертаюся до них за цією інформацією. Ну, це правильно, ти не можеш do it all, скажімо так. Ну, то есть, ну, да, ти просто робиш виводи, правильно? Ти получаєш якісь дані, робиш виводи. Но я вернусь все-таки к своему вопросу, то есть данные данными, но как вы работаете, допустим, с саппортом? Я знаю, что это уникальная штука, потому что продукт имеет шикарную возможность читать саппорт, ну, отзывы в саппорте и работать с ними. Аутсорс не всегда имеет доступ к этому, аутсорс проекта. Да, так customer support — це, напевно, типу, прям от саме одна з найцінніших інформацій, яку можна отримати в продукті. Це супер класне джерело, щоб знати, як рухатись далі. І, ну що, типу, для початку от максимально, що треба точно зробити, коли ти отримаєш від саппорта, що є баги. Тобто точно вже знаєш, ну, типу, їх треба пофіксити, тут нічого не скажеш. Але варто думати, от коли юзери просять нові фічі, варто думати, що кожен відгук – це інформація про конкретного юзера. А коли в тебе в апці вже є порядка 100 тисяч юзерів, неважно, скільки ти отримав відгуків, це відгук лише про одну конкретну людину. І якщо ти будеш виконувати, от, типу, кожну задачу, не задачу, а кожне прохання кожної людини, то ти, ну, побудуєш, можливо, декілька класних продуктів для кожної людини, але не побудуєш один продукт для 100 тисяч людей. Тому, скоріш за все, ну, типу, найкраще це робити по пріоритизації. Наприклад, там 200 відгуків було, що вони хочуть там конкретну фічу, там, не знаю, відкрити, там, подати. Я вспоминаю перший доклад Марини, яка говорила про те, що обращати внимание на всіх і обращати внимание на кожного, і то друге падіння неправильно, вірно? То есть вы просто как бы делаете наслаивание, правильно? Данные чистые от статистиков, скажем так, от Data Scientist. Есть отзывы. И что есть еще? Я знаю, что как вы балансируете между бизнес-требованиями и юзер-требованиями? Иногда они абсолютно могут отличаться или противоречить друг другу. Вот, вообще, загалом, я бы сказала, что вот про эти решения и что на них впливает, взагалі я би сказала, що робота дизайнера – це дізнатися інформацію про юзерів, а ця інформація про юзерів приходить йому от з різних джерел. От один, як ми з тобою говорили, це від саппорта. Це конкретні відгуки конкретної людини. Інша інформація про юзерів – це дата-аналітики, які збирають якісь такі більш посередковані інформацію про тих юзерів, які вже актуальні, як вони там вже користуються цим інтерфейсом. Також бізнес, який на дуже високому рівні розуміє, скажімо, на рівні ринку, розуміє, що от у світі на ринку є от така от ніша і є такі проблеми, що, наприклад, у людей стоїть потреба у конкретному, наприклад, в аплікейшенах для Mac, і вони там не хочуть платити за них дуже багато грошей, вони хочуть, типу, економити на цьому. Також, яка ще інформація, я би сказала, назвала її якимось common sense, це як людина, як дизайнер, в тебе Ти вже і так, в принципі, отримуєш знання про людину, ти там цікавишся, мабуть, психологією і розумієш, які люди самі по собі такі, як, ну, чуттєві, якісь, ну, типу, які в них є вже такі бажання, несуть там їхні проблеми, але в них вже ж є якісь там інтереси і це все. І от ще такого про юзерів інформацію хотіла згадати.
Мабуть, ще також треба звертати увагу на тренди, які взагалі відбуваються в світі, тому що подобаються вони там чи ні, але тренди все одно відбуваються, і це інформація про світ, і також варто звертати увагу, які тренди впливають на юзерів, іменно наші таргет-юзерів. Хорошо. У меня просто лично триггерит слово «тренды». Знаешь почему? Потому что это очень правильная штука, но иногда ее либо применяют вне контекста, либо совершенно не в том случае. Допустим, те же была когда-то повальная мода на нотификейшены. По любому случаю тебе приходят от мобильной апки уведомления. И не важно, что эта апка закончила разогревацию чего-либо, какого-то файла. Тебе, в принципе, не нужно про это знать. Ну, то есть, но все же делают, и мне нужно. То есть как... Вы с этим справляетесь? Как вы справляетесь между, скажем так, когда хочется проявить себя в дизайне, своим эго? Как вы делаете? Я сейчас расскажу, напевно, как я роблю. И тренды, да, вот був тренд на нотификейшены. И, ну, ти просто, типу, вони тільки появляються, і це реально всім подобається. Поки це всім подобається, і їх навіть кльово зробити. Тому що, наприклад, в людей реально є бажання там отримати, ну, якісь персоналізовані notification там зранку, в обід, вечором. Але можна один варіант — це дивитися чуть-чуть наперед. І якщо ти вже, в принципі, розумієш, як побудована людина, що занадто багато відволікань рано чи пізно приведуть до її виснаження, тоді ти можеш наперед навіть побачити, що, ну, можливо, не робити не вестися на цей тренд, тому що, ну, воно ж, типу, рано чи пізно все-таки прийде. А от рано чи пізно приходить інший тренд, як зараз вже досить, напевно, довгий час вже є тренд на діету, відключатися від всього інтернету, від сповіщень. І зараз реально от недавно стикалася з статистикою, що в моєму проєкті, в якому я працювала, була статистика, що порядку 80% людей відключають notification. Просто, зразу. Вони вже настільки не хочуть їх отримувати, що тепер компанії, замість того, щоб кидати push-notification в апку, вони намагаються висилати смс-ки, якщо це щось дуже важливе. Я от працювала над проєктом для медиків, яким потрібно висилати notification про їхні appointments. Appointments, типу, візит до лікаря. І клієнт такий, типу, настирливо казав, що давайте висилати смс-ки, тому що люди більше не відкривають, не згоджуються отримати сповіщення. Ну, от, на рахунок трендів, виходить, що або ти використовуєш їх, ну, треба їх розуміти, ти їх або використовуєш за, або дивишся наперед, або, ну, використав, потім, типу, використав новий тренд. Ну, то зараз і редизайн. Я просто заметила, просто стояли апки Clean My Mac і SATA в тому числі, вони от слегка отличаються от MacOS-апок тим, що от пішла повальна мода на флет, их стиль абсолютно, ну, чуть-чуть другой, я их запоминаю поэтому. То есть мне кажется, что это тот случай, когда ты, наоборот, идешь чуть-чуть, ну, от тренда такой, уходишь. Такой, стабильный. Да, и ты запоминаешься этим, это как маркетинговая фича. А, кстати, хотела спросить, а влияет ли брендинг команды и маркетологи на продукты, как именно? Допустим, если тебя просят, не знаю, там, добавить рекламы в приложение, что ты будешь, собственно говоря, делать, считать? Ну, скажем так, если что-то противоречит, возможно, твоим моральным принципам. Ну, от такий вопросик, він зразу задів і питання про его, і про маркетинг, і про бізнес. Тому що от реклама – це для деяких продуктів, це життєво необхідна річ, щоб вони, ну, щоб продукт був профітабельним. Якщо продукт не профітабельний, то просто він, ну, типу, рано чи пізно, він просто все йому. А на рахунок его, я маю на увазі, що чи протидіє вона моїм моральним принципам? Ну, напевно, почати треба з того, що не варто працювати з компанією, якій тобі не подобається її спосіб вести роботу. Але якщо вже так сталося, ну, я би насправді, будучи на місці цього дизайнера, ну, я би
віддавалася на користь компанії, тобто не звертала увагу на свої моральні принципи. Скоріше за все, тому що мене цікавить результат, мене цікавить добитися результату. І тобто рішення повинне відповідати от, бізнесу, і рішення повинно відповідати тому, щоб продукт був життєспособний. Як дизайнер також ти завжди, коли ти маєш можливість на рівні що саме, ти можеш пропонувати і можеш виправдовувати, пропонувати, наприклад, давати менше реклами, але ти також повинен, щоб це реально спрацювало, потрібно підтвердити свою ідею і запропонувати якийсь, можливо, інший варіант, яким чином ця компанія може залишатися профітабельною і при тому давати менше реклами або взагалі відмовитись від неї. Наприклад, запропонувати підписку юзерам на бакс в місяць, щоб не було ніякої реклами. Але також, а зможеш ти доказати, що ця ідея буде життєздатною? У мене ще такий вопрос, особливо, наверное, болезненный для аутсорсеров. Да, там, кстати, не факт, что ты можешь выбирать проект, поэтому спасибо тебе за ответ. Вопрос следующий. Что делать, если у тебя, в принципе, нет доступа к саппорту, у тебя нет данных, ты абсолютно на нуле, скажем так, начинаешь со scratch. Где ты возьмешь эти данные? Ты сделаешь какой-то прототип, соберешь какой-то фидбэк? Скажем, и у тебя довольно мало времени, ты ограничена времени, возможно, даже во средств. А аутсорс-компанія має можливість спілкуватися з клієнтом, правильно? Ну, так, звісно. Тобто, виходить, що основна комунікація з клієнтом і всю інформацію ти отримаєш лише від клієнта. Ну, тут дивлячись, звісно, який клієнт, якщо повезло, і він може забезпечити, тобто, коштами, допустимо, там може мається на увазі в людських годинах кошти, він може виділити конкретний час, можна проводити особисто якісь ресерчі, юзер-ресерчі. І якщо це новий продукт, якщо це готовий продукт, на ньому можна навіть проводити і тестування, і аналітику отримувати. На рахунок юзер-ресерчів, є деякі сервіси, які там дозволяють, наприклад, ставити таку формочку на сайт і просити там людей заповнювати їхні відгуки. Ну, один з таких варіантів. Інший варіант – це реально вибрати свою якусь таргет-групу і спілкуватися з ними. В принципі, як розказувала на першій доповіді, це найкращий спосіб, звісно, вибратися з таргет-групи людей і поспілкуватися з ними особисто. Навіть не потрібно робити це з величезною кількістю людей. Наскільки я пам'ятаю, є от від Google дизайн-спринти, і вони говорили, що є така статистика, що максимальна оптимальна кількість людей, які потрібно поспілкуватися з ними, це 5 людей. Пізніше там вже достовірність інформації не зміниться дуже сильно. Навіть якщо там, наприклад, там 5 людей опитав і 10 людей, то тут, наприклад, буде достовірність інформації там 80%, тут же там 82%. Тому це досить нескладно. Єдине, що реально я б радила прочитати, можливо, навіть от цю книжку «Design Sprint» GV Design, або також які-небудь книжки на рахунок того, як проводити інтерв'ю. Да, я просто була... Що? Хорошо, ответила. Окей, у меня как раз вопрос промежуточный по поводу групп. Я, честно признаться, не очень в них верю, потому что когда собирают, допустим, людей на месте в одном помещении, допустим, возьмем 5 человек, они мэчат твоим персонажем, то есть все в порядке, не подходят, но наблюдается такая картина, что частенько кто-то из них имеет авторитет негласный, и все оставшиеся 4 человека повторяют его результат. То есть можно ли считать это достоверным вообще фокус-группы, как метод? Применяли ли вы в МакПо такое? Я тут поправлю себе, я мала на увазі не фокус-групи, а індивідуальне інтерв'ю з кожною людиною. Ну, це друге діло. Якщо ти правильно задаєш вопрос. Да, хорошо. Да.
И все-таки если вернуться к эго, как неужели дизайнер это такая практичный такой человек, инженер, который делает все правильно, обращает внимание только на данные и все? А где же вот это чувство delightful, не знаю, та же эмпатия? Как люди возвращаются обратно в свой продукт? Почему? Не думаю, что только потому, что ты все делал правильно, скажем так, с точки зрения UX. Да, да, отличное питання. Це як раз на рахунок емпатії. І емпатія, як на мене, не має нічого спільного з его. Навпаки, якраз відсутність его, воно тільки підвищує емпатію. І на рахунок от емоційності, от я згадувала, що от продукт це половина продукту, це емоційна її складова. І бажання цим користуватися, що ти відчуваєш, коли ти дивишся на цей продукт. І щоб робити такі емоційно насичені і класні продукти, зовсім не потрібне его. А от з власного досвіду скажу, що от, як мені ніби его деколи підпорчувало мої там дизайн-рішення, це коли ти плутаєш своє особисте враження і про своїх юзерів, мається на увазі продукти, які ти дизайниш, з їхнім світом. І якийсь такий момент ти думаєш, ну, наприклад, мені ж зручно, я, наприклад, юзаю Touch ID кожного дня, а, напевно, всі так роблять, а потім ти такий думаєш, ну, ладно, перевірю. І виявляється, що люди, наприклад, там, в якійсь там конкретному проценті випадків не використовують його. Во время работы над сетапом было что-то похожее, не знаю, противоречивое с эго и того, что нужно сделать? Да, да. Было в моем також такому досвіді, що ну, через то, що я, от, наприклад, я ще й малюю, і мені от хотілося просто ну, типу, намалювати якихось кльових штук, щоб воно було ну, там, типу, кубики класні, і щоб там ніби як космічне світло падало. Ну, взагалі в сетапі була спершу така тематика космосу. І в якийсь момент задача була обновити Synap Flow, тому що потрібно було підвищити конверсію людей, які закінчують Synap. І от, тут дуже кльовий приклад того, що бізнес каже, нам потрібно більше конверсія. Я як дизайнер продуктовий реально маю думати в першу чергу на рахунок того, що саме підвищить цю конверсію. І це може бути також і класний імідж, класна картинка, і плюс які-небудь тригери, не знаю, там, наприклад, що юзера упевнить в тому, що це саме його продукт, що йому це саме потрібно, або там, не знаю, навіть знижка. Ну, типу, що його зацікавить продовжити. І тут була от якраз така от его-підстава в тому, що мені замість того, щоб слідувати от за вирішенням задачі, мені хотілося зробити не просто красиво. І я от можу, наприклад, показати приклад, що була така сторіночка Synap. І ого, воно тут так рухається. Ну, прикол в тому, що було, що потратила я на нього ну, значно більше часу, ніж команді потрібно було. І я тут не типу добавила, що тут іде от таке світло, і це окрема PNG-шка, яку я скачала з інтернету, вона додає місячного сяєва. Тут фільтр стоїть на аватарці чувака. Тут там такі от, типу, ніщечки і всякі там градієнтики. І, в общем, тут навіть команді, типу, всім сподобалось. Вони такі, о, кльово, кльово, найс. А, ну, в кінці кінців все закінчилося тим, що сторіночка насправді тепер виглядає... Ой, зараз я попробую її знайти. Сторіночка зараз виглядає...
вообще у сетапа есть какой-то фирменный так. стиль, и надо сказать, что я все равно отличу. Ну да, вот це було якраз проблема в тому, що під стиль воно теж не сильно попадало. Ну, бачите, вони типу зробилися набагато простіше, тому що оце рішення, воно не додавало ніякої, тобто, цінності для юзера. Воно, по ідеї, принесло цінність тільки для мене. Але я би ще таки, ну, щоб не казати вже прям, що креативність не можна, це не сильно креативність просто, щоб показати якийсь приклад класного варіанту, коли мені хотілося вкласти чогось такого свого. От, наприклад, я задизайнала сторіночку 404, і я не знаю, ви бачите, як там типу, анімація, такі з кубіків вилазять, оці такі зірочки. От я реально десь тиждень сиділа на цій анімації, і ну, мені здається, що воно додає якогось такого... Найстач. Типу, найстач, да. От така. Це важливо, тому що це якби... Ох, ти мене повернула на українську мову. Це важливо, тому що це додає ось такої, не знаю, відчуття, що ти хочеш туди повернутися ще раз, ти це запам'ятаєш. Тому що де ти замовиш житло, на Airbnb чи на Booking, якщо це буде такий варіант, правильно? Тобто ти повернешся, скоріше всього, на перший варіант. Там тут же, теж тут же якби функціонал, але все-таки повертає до себе Airbnb, наприклад. Да. Ну я просто додам, що ну, треба думати про юзерів, як вони там, що вони там думають, ну, що вони там відчувають. Гарно. Окей. Останнє питання. Як ти свою креативність розвиваєш взагалі? Чи це якийсь мускул, чи це що, якби, по-твоєму? Це інструмент, який можна використовувати або не можна використовувати. Я абсолютно впевнена в тому, що креативність це. Ну, що креативність можна розвивати, що і взагалі ще креативність, по суті, для мене, ну, як я вважаю, що це придумувати, що це поєднувати речі, які раніше не були поєднані в конкретно новому контексті. І це проявляється от в будь-чому і в бізнесі, і в маркетингу, і в девелопменті, і також в дизайні. І от, наприклад, прикладом в бізнесі це може бути. От знаєте, зараз популярний шерінг от цих штук, скутерів, як вони називають, самокатів. І такі сервіси там зараз дуже популярні. Ні, не Сігвеї, самокати. Він став дуже популярний в Америці, там два стартапи дуже так типу, літають, тому що дуже зручно, люди навпаки не хочуть їздити на машинах, хочуть їздити на самокатах, і там ще прикол, що ти береш в оренду самокат по апці і кидаєш його де-небудь на вулиці. І це буде, наприклад, нове використання якихось старих речей в новому контексті. По суті, це креативно. А на питання, як його, типу, накачати? Нікак. Позитивний ответ. Ну, не знаю. Лично для мене не сильно работают, кстати, конференції или Pinterest в плані креативності, потому что как ты можешь что-то придумать, если насмотришься того же самого несколько раз на день. То есть обычно для меня работает просто выйти куда-то погулять, не знаю, с кем-то пообщаться вообще не на тему дизайна, и потом в итоге появляются вот эти штуки «Звездное небо» на 404-й. Да, оно обычно приходит здесь так, чик. Хорошо, спасибо большое. Возможно, да. Есть вопросы? Я очень тебе хотела. Дякую. Мы, в принципе, закончили, но... Будут у кого-то запитания? Ні. Можна в кулуарах подойти і спросити. Да, хорошо, добре. Тоді, якщо не буде запитань, ми закінчуємо свою офіційну частину з доповідями. Ваші аплодисменти усім сьогоднішнім спікерам. Всі молодці і класно підготувалися. Окей, зараз ми переходимо до менш офіційної частини нашого заходу. Ми переходимо до афтерпаті. Для цього прошу вас перебратися на другий поверх на кухню і на терасу, і звідти стартуємо. Я ще, да?